В шкільному музеї Великої Цвілі екскурсії проводять школярі. Нашу знімальну групу навіть влітку під час канікул зустріла старшокласниця з хлібиною на рушнику. У музеї сотні експонатів – від старовинних речей до інсталяцій в мініатюрі. Кожен експонат – це велика історія. Коло кожного експоната можна провести цілу екскурсію. Перед вами предки сучасної пшениці. Ці зерна належать до 3 століття до нашої ери, знайдені в селі Афанасівці Миколаївської області. Ці зерна належать до 8-10 століття. Вони варили хлібну кашу з водою, яка мала іншу назву – колба. Але одного разу ця каша збігла на розжарене каміння і утворилася маса. Люди спробували її, і вона була ще смачніша, ніж проста каша з водою. Можливо, так і виник хліб. Музей при школі діє 28 років і увесь цей час розширюється і поповнюється, розповідає директор школи Галина Банчук. Часто після відвідання експозиції гості надсилають обіцяні зразки. Він відставник служив, він каже, я привезу сучасний цей пайок солдатський, що там. І він передав, ото вже в нас нові експонати, тому що в нас тут було багато їжопідводників, там вже пройшов час і все рівно псується, хоч вона довго зберігається. Ось. Ну, різні теж там експонати, ну, хтось там пропонує якусь там ще свою ступу, хтось там те в мене таке там є. Тому що ми оцей весь, всі експонати ми збирали по селах навколишніх. Однак є в музею і люті вороги – міль та миші. Саме вони понищили частину експонованих хлібин. Бо спеціальних умов для зберігання школа створити не може. Трапляється, псується, замінюємо експозицію, якщо вже він. Але ось тут це ті хліби ще лежать. Бачите, музей наш створювався ще за часів Радянського Союзу. І велася велика робота, переписка з усіма союзними республіками. Хліби всіх союзних республік були представлені в нашому музеї. Прислані чи привозились там. Ось. І деякі з них збереглися до нашого часу. Центрального царснопа жоден шкідник за 3 десятиліття не зачепив. У тому символічність незнищенності українського хліба, кажуть тут. Народний музей хліба Великоцвілянської середньої школи відкритий для гостей звідусіль. Тут залюбки приймають і нові експонати.